Дякую. Зашивайте. Такими словами герої нашого наступного матеріалу ветеринар Кирило Чумаков закінчує кожну свою операцію. Начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини, професор, заслужений працівник ветмедицини з 2016 року. Він зі своєю командою проїхав усю лінію фронту, рятував сотні службових собак, проводячи складні операції безпосередньо у польових умовах. Зараз теж щоденно оглядає та оперує десятки тварин і тих, що перебувають на службі, і тих, яких вдалося врятувати з окупованих чи прифронтових територій. Знімальна група «Подробиць» провела один день з ветеринаром. Наша постійна рубрика «Один день» продовжує ефір марафону. Та-та-та. Вона в нас боязлива, я не трус, но я боюсь. Я вже все зробив, Тимок. Так зараз ми йти. Зараз ми ще поверху. Мама, не боюсь. Нас собачки люблять, ми їм больно не робимо. Побігла вже Анна Михайловна. Я побіг. Я один круг пробіжу, а там далі вже. Філіп, не доженеш. Я ж бистрий. Це ж не зарядка, це так. Утішення для себе. Ж бач, я так біжу, що мене ніхто не дожене. А ви знаєте, як визначається доброта людини? Ні? Якщо в нього немає тварин, ця людина насторожує. Ну, одне, коли в нього немає часу, дуже сильно зайнят на роботі, а якщо в нього є для цього час і він не заводить тварину, він їм... Розумієте? Знаєте, ну, є гарна собака, є обаятельна, але саме гарне в собаці – це очі. Запрошую до нас додому на каву. Буде кава по-львівськи, п'ємо натуральну. 16-й рік. Національна поліція України, в якій сама велика кінологічна служба, вони дуже переживають за своїх службових собак. І тоді з їхньої ініціативи був створений перший польовий шпиталь ветеринарної медицини Національної поліції України. Ми всі об'їхали лінію фронту тоді. Від Сєвєродонецька, Маріуполя, Дніпра, в принципі, Слав'янськ, Лисичанськ, Луганськ. Тоді було зроблено більше 500 операцій. Ну і вже з другого дня повномасштабної війни до Національної поліції підключилися. Вся служба кінології, Міністерство внутрішніх справ і Збройні сили України. Ми перший рік, певно, об'їхали половину військових частин, де є кінологічні підрозділи. Провели обстеження, УЗІ-діагностику, лабораторну діагностику. Прооперували, що потрібно прооперувати. Для нас був стрес, звісно, коли нам в стаціонар зразу поступили три військових частини. Це 110 собак, 110 овчарок, а ми не підготовлені до цього, всі контужені. І в той самий момент, буквально через дня два, до нас евакуюють з-під Харкова контактний зоопарк.
Роза Маркова. Ти дивишся мордою круто. І в нас картина. 110 овчарок в стаціонарі. По території ходять верблюди. По госпіталю ходить дикообраз Яша. В общем, цирк на дроті в прямому і в переносному смислі. Це коли ці поні. Як ми з цих поні доставали ці осколки і кидали з ішака, з верблюда. Та ж чекай, ну. Почав танцювати. Дуже тяжкий період був оцей от перший рік. Настільки тяжкий період, що ми жили в госпіталі. І ще дві операції. Так що я, мабуть, сьогодні не приїду, ти вже будеш спати. Ми похожі. Я приїхав тільки за то, і думаю, я з'їжджу в Одесу на один день. Під'їжджаю я до Ланжерона, вже наперед в труси передівся, крім трусів нічого на мені нема. Ну, бутилка пива, сигарета. Йду я, значить, по цьому пляжу, і напроти мене я замічаю взгляд. Метрів 10 сидить пожилая жінка з внуком, мабуть, або маленький хлопчик. І так на мене пристально, отак прямо дивиться, ну, не мігає. Я думаю, що ж таке, може, знайома якась з Хмельницького тут. Я підхожу, і вона не повертає голови до тої дитини, говорить: «Гріша, я ж це звичайно чую, йдемо домой, посмотри, яка морда йде». І в мене зразу, ви знаєте, в мене пропали всі ілюзії по поводу своєї зовнішності. Ну, як вона оцінила якийсь де дядько з бородою лисий, в татуїровках, з пивом і в трусах. Вилізло з БМВ. Ну, то що воно може бути? І з тих пір я стараюсь в таких загальнодоступних містах плаванням не займатися. Взагалі кінологи – це дуже цікаві люди. Вони настільки цікаві, вони можуть бути злими до других людей, але вони ніколи не будуть злими до тварин. І це не залежить, собака – це кицька, корова. Вони просто люблять тварин. Відношення до тварини, в принципі, определяє людяність людини. Якщо людина є людиною, вона ніколи не образить тварин. Йдемо на кінологічний центр. В армії служать в основному собаки. Це штатні тварини з іменем, грифом, клічкою, номером, прирівнюються до зброї. Я взагалі вам скажу, що практично загибелі службових собак під час війни як такової не було. І, опять же, по одній простій причині, що дуже сильні кінологи. У нас такі кінологи, що він перший прийде, понюхає, є міна чи ні, а потім вже свою собаку пустить. Коли я обстежую собаку, і кінолог цієї собаки жінка, я говорю: ну, все, здорова, вичесана, ногті підстрижені, вуха почищені, желізи видавлені. Ну, нема до чого вчепитись. Лайдочка. Вже прижала хвост. Вона вже знає. Пішли. Пішли слухати серце. Не заходи. Прийдеться на руках нести. Я що казав? Вони голос чують. Що порижала так? Ти що така рижа? Це вона займається реабілітацією поранених. Пораненому потрібно спілкування не тільки з людьми, а спілкування з тваринами. От зараз практикують в деяких госпіталях медицинських, заводять навіть спеціально тварин для того, щоб поранені бійці і після контузії, і після поранень, і вигулювали їх, і просто грались там, апортірують, там кидають, граються в дресирування, ну, по-різному. Но ефект від втручання собаки в восстановлення бійця дуже великий. Ну, ви ж подивіться на її морду, ну, вона стидається, бачите. Я вам скажу, що в Україні тільки дві працюючих таких собаки. Я знаю одну собаку, швейцарську овчарку, яка шукає наркотики, і знаю цю собаку, яка проводить реабілітацію поранених. Більше я із службових швейцарських овчарок не бачив, тільки дві. Ну, це такий наш боєць, що це не для реабілітації хворих. Знаєте, доволі геройська собака. 5-6 раз був на ротації в зоні бойових дій. Має вже доволі преклонний вік, я не буду говорити скільки. І дуже багато розкритих злочинів.
Все, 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 все. Він дуже в хорошому стані. Тут видно роботу кінолога. Не тільки як спеціаліста, а як власника собаки. От це та людяність, про яку я говорив. От. Лабрадор. Це лігаві, які використовуються для пошуку тіл, рештів тіл, наркотичних засобів, вибухівки. Тобто собаки є незамінними в наш час. От завдячуючи цим, дивіться, яке серце. Ай, ти молодець, ай, ти молодець. Я рад її стану, дуже хороший стан. Ой, ой, ти вже знаєш, що тебе відпускаємо звідси, да? Ти вже храпиш. Все, дякую вам, все добре. Ну що, поїхали в госпіталь. У нас є операції і ще хворі тварини. Це операційна, якої в історії не було. Але, ви знаєте, мене питають, які плюси військового шпиталя такої простої ветлікарні. Знаєте, ну, дуже швидко Держпродспоживслужба зробила умови, тому що треба було приймати і поранених, і оперувати на місці. І от зробили таку операційну. Ще є одна маленька, але я думаю, що нам буде досить. Так, давайте, наркотизуйте. Потрошки, потрошки, Тимофей. Місцеву анестезію дайте, будь ласка. Нам немає часу, щоб він так довго спав в наркозі. Шкіру. Все, дякую, операція закінчена. Ну, ми по максимуму прооперували швидко. Я думаю, за хвилинки півтори ми справились з пухлиною. Так що все хорошо. Хорошо? Верблюд з-під Харкова, пневмоторикс був, поні, контактний зоопарк, а оце все достали з собак. Взагалі, коли має бути обстріл, весь стаціонар себе дуже безпокійно веде. Лелеки починають рухатись, собаки в стаціонарі починають гавкати, лисиця м'ячиться. Ну, тварини відчувають це за хвилин 30. І хлопчик золотий. Хлопчик золотий, да. Потім щось дамо смачненьке. Зараз попозуй трошки. Ситуація з цією Малінуа, вона служила в дуже сильному підрозділі військовому. І після таких поранень, певно, підлягає списанню. Ви знаєте, от ми її прооперували і віддали назад служити. Її хлопці привезли, сказали, ні, вона кусається, рве, не може. Ну, то ми придумали, напевно, віддамо прикордонникам. Попросили прикордонників, теж ні. Ну, в поліцію віддамо, теж ні. Рве все, що движеться. Настільки психіка і нервова система постраждала, тільки не чіпає нас. От до нас вона привикла за 2 роки, вона вже нас 2 роки в стаціонарі. Прооперована давно вже. Ну і судьба цієї тварини вже така, що, певно, пожиттєво вона буде жити з нами тут. Всі питали, що це за цапля. Ми кажемо, бойова цапля збиває безпілотники. Ніхто не вірив.
Гріша, наш пернатий друг. Такого маленького його принесли, він з гнізда випав. Ми чергували, кормили його. Зараз який красавець. Літає по Хмельницькому, але вертається сюди. Дуже любить біля нашого державного прапора отут сидіти. Це така прямо от фотографії всі їздять, роблять прапор. Написано ветеринарна медицина військова. І сидить лелека, українська пташка. Не жаба, як кажуть українська тварина, а о, лелека. Наша національна тварина, яку описував Тарас Григорійович Шевченко, Коцюбинський. От у нас яркий приклад. А от він, самий здоровий який. Цих двоє вже не полетить, на жаль, тому що без крил. А цей вилітає, але назад вертається. Всю зиму ми їх лампами прогріли. А, ти моя красуня! Самий послушний пес. Привіт! А лапу дає? А ні, лапу не дає. Не даш постарити, да? По дружбі не даш лапу, не даш. Не даш. Ну що, пішли сердечко провіримо. Роман! Іди сюди, Роман. Сюди йди, фіксуй собаку. Так, а дайте мені серце, доктор. Ба. Все хорошо. Ти чого так боїшся? Я ж тобі нічого не роблю. От спитати, хто зараз більше всього страждає, це військовослужбовці і їхні родини. Так і собака, якщо цю нагрузку перекласти на людину, я думаю, що людина не витримає. Це ж службові собаки Збройних сил України, це вибухівки до наркотичних тих самих речовин, як ми з вами говорили про поліцейських сьогодні собак. Розумієте, це... Ну що, ми тебе навчимо лапку давати, а? Не навчимо? Не навчимо, да? Ти мене ненавидиш і боїшся, да? І вас люблю. Да, да, да. Нам нельзя служебних собак наркозом прибивати, бо вони працюють. Дякую, операція закінчена. Починаєш операційний день, так от думаєш, от зараз закінчу операцію, останній шов накладу, помиюсь, передінуся, сяду в машину, поїду додому. Тільки це придумав, зразу роженіця. І як піддачу, вона родити без кесарєва не може. Робиш кесарів і думаєш, зараз от накладу останній шов і поїду додому. Тільки це подумав, раз ще щось піду. Так от цілий день. А взагалі, самий позитивний результат, коли от сьогодні прооперували чотирьох, а через дві неділі можна буде взяти, банально почухати і поцьомати в нос. Ви представляєте їхні очі при цьому, коли їм ти робиш не боляче, от вони від тебе ждуть якусь укола чи якусь маніпуляція, ти береш просто в нос цьомаєш. І от ця собака так дивиться на тебе, думає, не туди попала. І от такий момент завжди дуже цікавий. Коли ти її погладив, а вона у відповідь тобі руку лизнула.